ProNews, з вами Мирослава Жулінська, вітаю. Сьогодні говоримо про таке. У Дніпропетровській області швидкісний потяг Інтерсіті зійшов з рейок. Чи є загиблі? Новий вид транспорту з'явився у Дніпрі. Де можна покататися та скільки коштує? Родинні будинки Олександра Поля у Верхньодніпровському районі розвалюються на очах. У Дніпропетровській області швидкісний потяг Інтерсіті зійшов з рейок. Аварія сталася недалеко від Славгороду. Потяг рухався з Києва до Запоріжжя. Ніхто з пасажирів не постраждав. На місці аварії працюють правоохоронці та рятувальники. За попередньою інформацією, рух потягів у бік Дніпропетровської області було призупинено. Я б фотографії не зробила, я зовсім не перестаю. Національне антикорупційне бюро України оголосило у розшук Олександра Дубілета. Екс-голову управління Приватбанку Олександра Дубілета, його заступника та керівника міжбанківських операцій підозрюють у розтраті 8 мільярдів гривень банку перед його націоналізацією наприкінці 2016 року. Нагадаємо, за версією слідства, екс-голова правління Приватбанку у грудні 2016-го спрямував фінансову установу на території Євросоюзу листи з проханням виплатити заборгованість двох агрокомпаній за рахунок коштів Приватбанку. У НАБУ вважають, що посадовці Приватбанку підробили банківські документи, внесли несанкціоновані зміни у баланс банку і у раніше створені електронні документи в електронній системі, аби потім приховати цей злочин. Зараз слідству не вдалося з'ясувати місце перебування екс-голови правління Олександра Дубілета. Детектив виніс постанову про оголошення Олександра Дубілета у розшук. Рішення було ухвалене через те, що Дубілет переховується від слідства. Ні розформуванню початкової, середньої та старшої шкіл. У Дніпрі батьки учнів пікетували проти реорганізації навчальних закладів. Одні бояться, що їх дітей не приймуть до першого класу, інші, що возити дитину до школи доведеться далеко. Зібралися на мітинг під міською радою, тож відповідь тримав департамент гуманітарної політики міськради Дніпра. Ми за єдину школу з 1 по 11 клас. У мене синочок 6 років, його повинні взяти до першого класу. Але в зв'язку з цією реформою, яку не було широкого обсудження цієї реформи, ніхто не обговорював широко по телебаченню і нас не запрошували. У нас взагалі сказали, що ми якби не задіяні. Ми не маємо права на це якби в цьому обговоренні приймати участь. І я від імені таких же, як я, таких же батьків, які тепер не можуть там, де місце проживання їхнє, віддати дитину до школи. Цей закон вже прийнятий, ми не можемо його змінити. А ми хто? Змінити, а ми змінити хто? Його може ми тільки граждані України, тільки ми маємо право внесенням змін в Верховну, необхідно, щоб народні депутати внесли зміни. Хочуть розформувати школу, школу розформувати, я вважаю, це неправильно, це преступно. Да. Она существовала, правильно говорит Ольга, она существовала много лет, с 1 по 11 класс. Зачем? То есть родители, нас очень много. Там есть чат департамента, в котором около 300 родителей, которые задают вопрос. Скажите, ответьте на простой вопрос, что принципиально нового, а главное полезного получат дети от проводимой реформы? Мы, скажем так, далеко не перші, уже в багатьох містах, великих містах і в невеликих містах. Уже школи перепрофілювали, змінили типи закладів. Кривий Ріг, наприклад, в нашій області. Подивіться, поцікавтесь. Київ, Львів і так далі, і так далі. А в Дніпрі продовжують оновлювати трамвайні вагони. Вже дійшла черга до 12-го маршруту. Старі трамваї відпрацювали по 30-40 років. А от що нового серед нової техніки у сюжеті Діани Насипаної? Вперше за 40 років на 12-му маршруті повністю замінили вагони трамваїв. По 12-му маршруту були замінені всі вагони Т3 на Т4ДМ. Салони оновлені, а пасажирські двері оснащені системою протизащемлення. Олег працює водієм трамвая 30 років. Йому є з чим порівняти. Додані, звісно, кондиціонери, отоплення, управління вагоном, все з пульта.
нет никаких дополнительных блоков и всего остального. И на оба вагона работает управление с первой кабины. Эти вагоны намного безопаснее, чем старые вагоны. Здесь установлена и система АБС, как на автомобиле. Пассажиры радіють і відсутності затримок на маршруті. Все завдяки новим справним вагонам. Вагон хороший, дуже хороший вагон, вот. Особливо зимой, теплий, це раз. Во-вторых, движение здесь вот последнее время, ну, немного в это, ну, стабилизировалось. Діана Насипана, Костянтин Кесар, Дніпро-Ньюз. З'явився у Дніпрі новий вид транспорту. Містяни за вихідні вже встигли помітити електросамокати зеленого кольору. Їх у місті наразі сотня. Взяти на прокат такий транспорт можна на одній із 11 локацій. Однак не безкоштовно та на певну відстань. Діапазон – центр міста та набережна. А от як взяти такий транспорт на прокат, розкаже Анна Гребенчук. Добрий день. Вибачте, що вас турбуємо. Як вам такий новий засіб пересування містом? Непогано, тільки до другий раз катаюсь. Круто. Це дуже популярна історія, вона зараз во всьому світі. Коли вже покористувалися, що тоді з ними робити? Фотографію, ну, завершаєш поїздку, фотографуєш і все. А, вже бути треба фото? Так, так, так. Де вставляється? Где вставляется? И что они целые? Для того, чтобы сервис смог их забрать по зарядку потом. Важно завершать на таких самых синих квадратиках, для того, чтобы люди могли наступного дня чи в той самий день взяти так само там на тому ж місці, як зупинки громадського транспорту. Якщо красти, то ми відслідковуємо по GPS. Приїдуть спочатку співробітники сервісу, потім прийде поліція, потім буде суд, тюрма. Ну, на перемогу не можна доїхати поки що? На перемогу поки не впевнений. Ці самокати пересуваються зі швидкістю до 20-25 км на годину. Зараз вони мають ще тестові обмеження по території, куди вони можуть їхати. Оператор запропонував розміщення цих майданчиків. Це не означає, що не можуть прийти інші оператори. Самокат оснащений двома тормозами, один механічний, один електричний і газ. Можна всього лише оттолкнутися і поїхати. Play Market или Google Play можно закачать додаток. Нужно зарегистрироваться по номеру телефона, приходит смс активации. Далее выполняем через обычную банковскую карту минимальный депозит 200 гривен. И дальше 10 гривен активации, 3 гривны минуту. Не втрималися, спробували скрутатися електросамокатом і ми. Я особисто вперше, так, користуючись таким транспортним засобом, доволі таки хвилююче, треба мати фізичну якусь форму та навички, тож спочатку потренуйтеся, а потім вже користуйтеся. Анна Грабанчук, Юрій Краснощок, Дніпро Ньюз. У Дніпрі продовжують планову чистку зливоскидів та оглядових колекторів. Сьогодні працювали у дворах житлових будинків на Слобожанському проспекті. Місцеві там неодноразово жалілися на калюжі, які утворюються після дощу, та на відкритий люк на дорозі. Продовжить Марія Хребтієвська. Зливоскиди біля будинків 135 та 137 на Слобожанському проспекті останній раз чистили минулоріч. Тож настав час чергової планової чистки, а оглядовий колодязь тут став аварійно небезпечним. Цей колодязь був протягом тривалого часу відкритий, він закиданий сміттям, рештками бетону, пляшками, чим завгодно. Колеса, пліти от це, бутилки, все ж. Місцеві розповіли, що стару кришку колодязя продавило колесом вантажівки. З тих пір все й розпочалося. То що, весь мусор, який був, такий туди і сипає. Тут завжди після дождя багато води і невозможно пройти. Аби повністю вичистити такий колодязь, необхідно 2-3 години. Зараз хлопці очищають колодязь на колекторі, після чого буде накрито стаціонарною кришкою, буде приварено. І сподіваємось, що люк залишиться на місці, і колектор буде працювати і виконувати свою функцію. Зливоскиди у Дніпрі чистять два рази на рік. Комунальники повністю закінчили очищення на головних вулицях міста та перейшли до дворів житлових будинків. Марія Хребтієвська, Дмитро Петрук, Дніпро-Ньюз.
У Дніпрі завершується опалювальний сезон. Вже 1 квітня батареї в будинках дніпрян стануть холодними. Відповідне розпорядження видав міський голова Дніпра Борис Філатов. Адже на вулиці середньодобова температура повітря вже сягнула плюс 10 градусів. І переходимо до інших новин. У Харківській області автомобіль «Мерседес» на швидкості збив насмерть 20-річну дівчинку, яка раптово вибігла на проїжджу частину автодороги. Від отриманих травм дитина померла на місці. Поліцейські затримали водія легковика, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Накинувся на паркувальника. У Дніпрі водій «Лексус», авто якого вивозили на штрафмайданчик, почав конфлікт з інспектором паркування. Автохам почав хапати чоловіка за одяг, а потім зірвав бодікамеру та викинув її. Інцидент стався на вулиці Сергія Єфремова в Соборному районі. Я хочу вас предупредить, что лично вы и вот этот весь патруль будет нести ответственность за незаконное задержание дипломата. Более того, задержание мое будет приравнено к задержанию военнопленного. Да, вы будете отвечать именно за этот статус. Слава Украине. Да, вы будете классифицированы как террористическая организация. Слава Украине. Да. Патрульні, які прибули на місце події, затримали 52-річного чоловіка. Виявилося, що він вже не раз потрапляв в поле зору поліції. І до новин з коронавірусного фронту. Понад 8 тисяч людей захворіли на ковід в Україні за останню добу. Найбільшу кількість позитивних тестів діагностували у Львівській, Харківській, Одеській та Дніпропетровській областях. 178 українців не змогли побороти хворобу, продовжує зростати кількість госпіталізованих людей. Таким чином, за добу у лікарнях опинилося більше 3 тисяч осіб. В Дніпропетровській області захворюваність на коронавірус зросла на 40%, та поки ми залишаємося у помаранчевій зоні. Нагадаємо, наразі 10 областей перебуває у червоній зоні, а це Львівська, Миколаївська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Одеська, Житомирська, Сумська, Київська області та столиця. Усі ж інші поки лишаються у помаранчевій, а от у жовтій зоні лише Херсонська область. Тепер область за крок до червоної зони епідеміологічної небезпеки. Закликаю дотримуватись простих правил, які допоможуть берегтися від хвороби. Носіть маску, тримайте дистанцію, користуйтесь антисептиком. У Дніпрі ж за минулу добу померли 6 людей. Позитивний тест діагностували у 267 дніпрян. Побороли хворобу 43 людини. Загальна картина по місту, перепрошую, виглядає наступним чином. Загальна кількість захворілих від початку пандемії – 42 539 людей. Перемогли хворобу 37 400, лікуються вдома 4 145 людей, а в лікарні перебуває 994 пацієнта. Летальних випадків – 1005. І кому дистанційка, а кому час до школи? Сьогодні перший день навчання після весняних канікул. Але до школи пішли не всі. Перші четверті класи навчаються без змін, а от учні 5-11 на дистанційному навчанні з 29 березня по 15 квітня. Продовжують працювати і дитячі садочки. Викладачі наших закладів вже мають відповідний досвід, навички та технічне обладнання. Тому ми не бачимо перешкод і запрошуємо всіх охочих долучатись до наших навчань, тому що сьогодні це доступно ще більше. Батьків хочемо заспокоїти, розуміємо ситуацію з тим, що не всі наші дисципліни дуже легко можна проводити в онлайн-режимі, але запевняємо вас в тому, що це можливо і діти з цим впораються. Вісімдесят 440 осіб вакциновані від COVID-19 за минулий тиждень. Такі цифри опублікували у Міністерстві охорони здоров'я. Всі ці українці отримали першу дозу індійської вакцини AstraZeneca Covishield. А від початку кампанії щеплено майже 200 тисяч осіб. З них лише одна людина отримала другу дозу вакцини. На Дніпропетровщині стартувала вакцинація від коронавірусу для людей старших за 80 років. Продовжується щеплення медиків з групи ризику. Залишковими дозами вакцинують громадських та публічних діячів, а також військових. Загалом від коронавірусу наразі щепили 13 929 мешканців області. Всі дані про пацієнтів заносять до єдиної електронної системи.
Окрім мобільних бригад, імунізацію роблять і в стаціонарних пунктах щеплення. Їх в регіоні на даний час 188. Кожний пункт – дві кімнати. Вперше зберігаємо вакцину та проводимо щеплення, вдругий пацієнт протягом 30 хвилин від процедури відпочиває під наглядом лікарів. Без вимог і тиску голова фракції партії «Пропозиція» у Бердичівській міськраді Юрій Ніколаєнко закликав підприємців і державних діячів спільно вирішити проблеми бізнесу, які виникли через карантинні обмеження. На думку політика, взаємини держави і малого бізнесу мають будуватися на основі конструктиву, а не протистояння. Про це пишуть на офіційному сайті партії. Хтось може критикувати ФОПів за нестриманість і зростаючий апетит щодо зниження податкового навантаження. Хтось нарікати на державу. Але від цього нікому краще не стане. Ми маємо разом випрацювати чіткий і справедливий алгоритм взаємодії. Садиби поля гинуть. У Верхньодніпровському районі, де народився та більше 20 років жив почесний громадянин Дніпра Олександр Поль, родинні будинки розвалюються на очах. Одну будівлю вже майже розібрали по цеглині, інша, яку встигли зробити пам'яткою місцевого значення, перебуває в аварійному стані. Верхньодніпровський район, околиці села Полівське, на території фермерського господарства серед сучасних тракторів та комор. Староста Віталій Сокол знайомить із місцевою родзинкою. Ми знаходимося, це садиба і ще полів. У цьому будинку, говорить пан Віталій, у 1832 році народився і прожив більше 20 років видатний український дослідник-археолог Олександр Поль. Тобто тут, в принципі, кімнати зберіглися? Да. Ми його підтримуємо, сільська рада підтримує його. Ну, звісно, косметичним. Важкувато. Одноповерховий білий особняк із шістьма колоннами, овальними вікнами та цегляним фасадом трохи вибивається із загальної картини. За майже 200 років будівля бачила багато і вціліла переважно завдяки зусиллям місцевих жителів. Садиба опалюється тут. Час від часу проводили невеличкі ремонти. Зараз знаходиться Полівський сільський клуб. І так, як ви бачите, виборча дільниця тут. Виборча тут у нас теж проводяться вибори. Да, і фельдшерсько-акушерський пункт у нас є. Це благодаря оцим, що у нас тут є такі ці структури, і оце ж ми підтримуємо за счет цього клуб, це, щоб ніхто його не розрабив. Однак вціліти пощастило не всім будівлям родини Полю. У сусідній Соколівці місцеві майже розібрали по цеглині ще один маєток. Серед тутешніх мешканців зветься не інакше, як Панський. На ньому вже давно відсутній дах, лишилися тільки стіни навколо, усе закидано сміттям та заросло чагарниками. Колись на цьому місці розташовувався центральний вхід у будинок родини Поль. І є інформація, що саме Олександр Миколаєвич Поль починав будувати цю будівлю, але помер, не довівши справу до кінця. І вже потім його дружина добудовувала родинний маєток. І, до речі, цегла, з якої він зведений, власного виробництва. За однією з версій, соколівський маєток став останнім притулком Олександра Поля. Тут його начебто пригощали чаєм, після якого уже наступного ранку він більше не прокинувся. Полівські садиби мають історичну цінність для регіону, говорять у місцевій громаді. Тутешнє керівництво кілька разів робило спроби врятувати історичні садиби. Десь початок 2000-х років, десь до 2015-го, в цей період проводилися ці роботи. Наші попередники, так скажемо, ними було розроблено проекти для участі в конкурсу. Сказати, ну, вони не потрапили до переможців конкурсу і грантів вони не отримали. Тетяна Заєць та Ігор Ягольник, Дніпро Ньюс. На Дніпропетровщині близько 12 тисяч історико-культурних об'єктів. Проте вони не систематизовані, перепрошую, частково занесені або взагалі відсутні у реєстрах. Тож, хто довів до цієї ситуації та докладніше про стан пам'яток архітектури в області, дивіться завтра у програмі «Твій вечір». У Дніпрі учасників традиційного конкурсу «Січа славна» нагородили найвищою театральною відзнакою Придніпров'я. Серед них були театри з декількох міст області, зокрема Запоріжжя, Кривого Рогу, Павлограду, Кам'янського та Дніпра. Лауреатами фестивалю вручили дипломи та премії. Цей рік коронавірус, ми в прошлом году на самом деле проводили Січеслав, но было еще как бы тяжелее, потому что тогда мы впервые столкнулись с этой историей. В этом году все-таки это прошло более масштабно, более празднично.
Каждый раз, как репетируют наши актеры, я каждый раз поражаюсь, как они вкладывают душу в каждое действие. Я считаю, они действительно заслуживают этой награды, потому что колоссальный труд вкладывается в каждую роль. Они проживают эту жизнь каждый раз на сцене. І колишнього секретаря міського територіального виборчкому Андрія Баска, якого пов'язують із Заїдом Красновим, звільнили з посади виконуючого обов'язки керівника обласної фіскальної служби. Він встановив своєрідний рекорд – керував установою 5 днів. На цю посаду його призначили попри скандальну славу, кримінальне провадження та відсутність досвіду. Про стрімку кар'єру Андрія Баска ми запитали у Державній фіскальній службі, і ось що з цього вийшло. Усього кілька днів пробув Андрій Баско тимчасовим керівником ДФС. Навіть не встиг, як слід попрацювати на посаді. Скандальний Баско запам'ятався дніпрянам роботою на місцевих виборах 2020, а точніше – її відсутністю. То ми бачимо, що комісія може там по декілька годин чекати повернення одного члена комісії для того, щоб був кворум. Ну, це взагалі ненормальна ситуація. А до цього пан Баско встиг відзначитись у Дніпровській мерії, де, як вважає слідство, впроваджував корупційні схеми і навіть став фігурантом кримінального провадження про привласнення майна в особливо великих розмірах. Борис Філатов писав про те, що призначили у фіскальну службу скандально відомого Баска навіть без досвіду роботи. Поставили ТВО налоговой милиции на время карантина. Человека, ни дня не работавшего в органах и не прошедшего спецпроверку. Вначале записали его на должность завхоза, а потом перевели на начальника внутренним приказом. 9 березня Андрія Баска призначили на посаду заступника начальника ДФС Дніпропетровщини. А ще через тиждень, 12 березня, тимчасово поклали на нього виконання обов'язків начальника. Та протримався новий очільник недовго. Вже через два тижні його зняли і повернули на попередню посаду. Які плани має на новій посаді, ми вирішили запитати у самого Андрія Баска. Як і про те, яку все ж таки посаду він нині обіймає. З'ясувалось, чергові на вході інформації про нового заступника не мають. Баско Андрій Валентинович. А коли він буде? Ну, він працює ж у вас взагалі? Я не володію цим інформацією. Дивно, адже поруч висить дошка із фотографіями керівництва. Бачимо тут і пана Андрія. Тим часом до нас виходить ще один представник служби. А скажіть, будь ласка, Андрій Валентинович Баско, він взагалі у вас заступником, на посаді заступника? Він на лікарняному, оскільки я знаю, зараз знаходиться на лікарняному. От такої. Невже пан Андрій так переймається через усунення з посади керівника, що навіть захворів? Чому Баско кілька днів був виконуючим обов'язки керівника ДФС, ми хотіли запитати у Романа Циби, якого зараз призначили на цю посаду. Оскільки посилений режим карантину, навіть вже не адаптивний, я можу запропонувати такий варіант співпраці, наприклад, якщо ви надасте журналістський запит, ми також неофіційно даємо відповідь. Запит ми вже надіслали, де запитали, із чим пов'язані такі стрімкі кадрові переміщення та чи проходив Андрій Баско конкурс перед призначенням на цю посаду. До слова, через півроку замість ДФС працюватиме Бюро економічної безпеки. Тож подивимося, яких змін зазнає кар'єра Андрія Баска у новій структурі. Анастасія Хурда, Дмитро Петрук, Дніпро-Ньюс. На цьому я з вами прощаюся і вже традиційно бажаю, аби до вашого дому приходили лише гарні новини і до зустрічі.